Так, кожного дня карети швидкої, рятуючої життя. Сиренами та у повній бойовій готовності. А на доїзд всього 10 хвилин. Нерідко про важливість цього часу забувають водії, котрі створюють перепони на шляху медиків. Якщо виклик терміновий, дійсно пропускають дуже важко, і тоді на цей виклик терміновий доїзд буде збільшуватись. Допомога може бути буквально від нашого водія, тому що якщо один шлях нас не пропускають, ми завжди знайдемо інший шлях. Але так як збільшується тривалість очікування цієї допомоги, то це для пацієнтів гірше. Двічі на рік патрульна поліція міста проводить навчання. Нагадують водіям, що швидка допомога – це не лише авто з мигалками. Для рейду обрали центральні вулиці міста та ще й годину пік, коли рух транспорту найжвавіший. Такі машини, як патрульна, швидка, ДСНС, не пропускають дуже часто водії, коли поспішають на виклик. В зв'язку з цим ми вирішили провести таке відпрацювання, а саме буде їхати спереді машина швидкої медичної допомоги, ззаді патрульна. Будемо фіксувати, чи пропускають автомобілі. У разі, якщо не пропускають, буде притягнути водій до відповідальності. Це відпрацювання проводиться для того, щоб нагадати водіям, що коли їде на виклик швидка або патрульня, або ДСНС, це є, значить, щось необхідне. Вони зобов'язані пропустити. Вони мають думати в першу чергу не про себе, а про здоров'я інших людей. Наступний день, коли вони не пропускають, можуть спішити так само до них і просто не встигнути. Приємною несподіванкою для полісменів стало те, що усі водії сумлінно дотримуються правил та поступали з дорогою, незважаючи ані на поспіх, ані на швидкість. Та все ж без порушників не обійшлося. Зупиняємось, пане водій, зупиняємось. Автомобіль марки «Тойота». За кермом молода жінка. Явно поспішає. І хоч на камеру спілкуватися відмовилась, але свою провину визнала. Я його не бачила, чесно, я в ту сторону страшно. Рухається транспортний засіб з приблизковими очками, швидка медична допомога. З одного пункту дорожнього руху 3-2, потрібно надати їй перевагу. Бажаєте ознайомитися з відеодоказами? Ні, я знаю. Будь ласка, посвідчення водія реєстраційне. Патрулі на місці складають постанову. Водійка муситиме сплатити штраф у розмірі 510 гривень. Можливо, це змусить кермувальницю у майбутньому бути обачнішою. Якщо такий випадок, як зараз, якщо не пропускають швидку або будь-який інший автомобіль службовий, тоді зупиняється транспортний засіб, підходить патрульний, повідомляє, що саме порушив водій, зачитує йому всі його права, тобто статтю 63, статтю 268, пояснює йому, за що він буде притягнути до відповідальності, складає постанову, ознайомлює його, питає, чи водій бажає отримати копію. Якщо ви бажаєте, він підписується, отримує копію і повідомляє, що він має право за 10 днів оскаржити цю постанову в вищестоящому органі або в суді, та в нього є 15 днів на сплату цього штрафу. І хоч цього дня все обійшлося лише одним протоколом, наслідки ігнорування екстрених служб можуть бути фатальними. Нагадаємо, днями у Кам'янці-Подільському водій не поступився дорогою швидкій. Зіткнення обернулося для самого водія фатально. Інші учасники ДТП також зазнали численних травм.